Сьогодні я хочу вам запропонувати зробити такі красиві квіточки маки для найменших наших красунь. Отже, що нам необхідно для створення таких квіточок? Нам необхідна буде атласна стрічка, ширина 5×5 см. Таких відрізочків нам треба 8 штук. Також я взяла для листочків атласну стрічку з люрексом зелену і 2,5 см, довжина її 7 см. І взяла я її 4 відрізочки. Також для отакої серединочки для наших маків я взяла оксамитову таку паличку, це дріт, такий, який згинається в різні сторони, як нам хочеться. Він є різних кольорів, його можна використовувати для серединок у квіточках. Але я взяла для маків чорну серединку. Далі нам потрібні будуть отакі заколочки клік-клак, на які ми будемо причіпати наші квіточки. І щоб гарно закріпилась наша квіточка на заколочці, я взяла атласну стрічку зеленого кольору 0,9 см. Отже, приступаємо до роботи. Будемо робити базові круглі пелюсточки для наших квіток. Отже, згинаємо атласну стрічку по половинці, так, щоб утворився трикутничок. Повертаємо гострим дюбчиком до себе і будемо робити складочки, так як у базовому пелюсточку.